наші дорогі друзі. Всім привіт! Ми раді вас бачити знову з нами і готові вам розповідати дуже багато цікавих речей. Ну, сьогодні ми поговоримо про і про професію, і про таку рису характеру, як комунікабельність. А що взагалі таке комунікабельність? Як ти вважаєш? По-моєму, це способність людей прив'язуватися ко всім, успівати везде. Ну, і що, ну, по-моєму, так, заново. Это, по-моему, это способность к общению со всеми типажами людей, успевать везде и налаживать со всеми связи. Так, ти абсолютно правий. Це дійсно таке комунікабельність, це вміння спілкуватися та налагоджувати якісь певні контакти з людьми. А дуже часто комунікабельними людьми називають таких людей, котрі дуже швидко знаходять спільну мову зі своїми друзями, колегами або просто незнайомими людьми. І також комунікабельність дуже часто використовується в професійній сфері і також в повсякденному житті. Як ти думаєш, де комунікабельність, вона от сама-сама така найпопулярніша? Мені кажется, в магазині, тому що от в магазині ти общаєшся з людьми, ну, допустим, тебе на підказати. Если ты работаешь кассиром, тебе надо подсказать, где находится товар, и ты запитуєш, власне, щодо товару, можна дізнатися про його, наприклад, з чого він зроблений, дату виготовлення тощо. Ну і взагалі комунікабельність не тільки в магазині, напевно, можна навіть на зупинці прийти, запитати там, як доїхати до якогось певного дому, будинку, вулиці. Тобто тут також грає комунікабельність. Як ти думаєш, а в професіях, яких саме така, які професії потребують цього цієї риси характеру? Журналіст, продюсер, ну і все, по-моєму, от саме такі важливі професії, які, ну, востребовані. А як вважаєш, таксисти, водії маршрутних таксі, вони мають бути комунікабельними чи ні? Мені кажется, ні. Ну, що там, просто взяв гроші і все. Або на базарі, чи на ринку, от люди, як ти, як вважаєш, комунікабельність має? Ну, на ринку, да, тому що треба знайти підхід до чоловіка, допустим, чоловік прийшов вибирати собі речі, і щоб підійти до чоловіка, ти повинен там багато з ним спілкуватися, щоб зрозуміти, що він хоче. Так, це дійсно так. Ну, а також, окрім цього, ще треба мати такі, знаєш, зв'язки з друзями. Як ти думаєш, з друзями треба бути комунікабельним? Звісно. Або з рідними? Ну, так, да, треба. Тому що ти завжди з ними спілкуєшся. Ну, або якщо ти будеш, допустим, просто стояти отак, от, як камінь, ну, з тобою ніхто не буде дружити, поэтому треба бути комунікабельним. Так, це абсолютно вірно. Ну, а взагалі, як то кажуть, без спілкування прожити взагалі нереально. Тож, спілкування – це нас і виводить і в світ, і ми отримуємо дуже багато чого нового і корисного завдяки спілкуванню. Ну, а також, власне, спілкування відіграє дуже велику роль у нашому житті. Ну, а зараз, власне, давайте переглянемо рубрику про цю рису характеру. Комунікабельність у перекладі означає поєднання. Особливістю цієї риси характеру є здатність до спілкування, налагодження зв'язків та контактів з іншими людьми. Комунікабельність є однією з визначальних навичок успішної соціальної взаємодії, що зачіпають як професійні, так і особисті відносини. Для багатьох роботодавців вміння ефективно взаємодіяти з оточуючими, а головне – наявність бажання це робити, є визначальним чинником при прийомі на роботу. Багато професій пов'язані саме із спілкуванням, будь-то телефонні переговори або безпосередній контакт з клієнтами. Розвиток комунікабельності – процес нескладний. Головне – поставити собі мету і поступово наближатися до неї. Щоб стати комунікабельним, дотримуйтесь таких основних порад. Отримуйте задоволення від спілкування. Ніколи не уникайте розмови з людьми. Старайтеся заводити розмову на будь-яку тему. Розвивайте міміку, інтонацію, жестикулюйте. Дивіться на світ з оптимізмом. Як і всі інші навички і знання, можна здобути впродовж життя. Це стосується і такої якості, як комунікабельність. Це навик, який допомагає людям співіснувати, насолоджуватися життям, отримувати нові знання та пізнавати світ. Ну, от, власне, як не крути, а комунікабельність – наше все. І вміння спілкуватися дуже багато чого нам приводить в житті
корисного. До речі, комунікабельність дуже затребувана у багатьох професіях, і це дійсно так. От, наприклад, професія продюсера, вона потребує того, що людина має бути лідером у створенні якогось певного медіапродукту. Тобто людина має оперувати усіма, всім гуртом, так би мовити, щоб створити якісний та прикольний продукт. Як ти думаєш, взагалі, хто такі продюсери? Продюсеры – это те люди, которые… Ну, никто не может объяснить, чем продюсеры занимаются. Кто-то думает, что их дело вовремя доставать кошелек свой. Ну, кто-то убежден, что помимо раздачи денег, продюсеры всячески должны унижать людей искусства. Ну, вот так. Навпаки, не принижувати, напевно, а мотивувати чимось, щоб людина не розслаблялася, так? Ну, да. Бо оскільки, якщо там хвалити там актора там, чи кого там взагалі перехвалити, то людина може розслабитися і нічим не займатися. А от, власне, продюсер, він має дати такого чарівного пенделя, щоб людина далі працювала, як ти думаєш? І ще, що ти знаєш про продюсера. А які взагалі плюси та мінуси цієї професії? Ну, мінуси – то, що їм тяжело знайти рекламу, спонсора або щось там, зараз скажу. Ну, або фінансові, рекламні питання вирішувати, це дійсно таки важко. Да. А як думаєш, от, який має бути продюсер? Строгим там, чи більш поблажливим, чи яка це людина? Мені здається, строгим більше, тому що ну, можуть всі розслабитися, і все, так фірма просто полетить вниз. А як думаєш, в яких взагалі засобах інформації, чи, можливо, в засобах суспільного життя, ну, взагалі, де працюють продюсери? Де їх можна зустріти? В кіно, ну. В кіно, в серіалі, в радіо. Музику вони також створюють. Да. Тобто дуже багато верств таких от творчих русел вони охоплюють та керують ними. Як думаєш, а чи, хто має, для кого професія продюсера більш простіша? Для чоловіків чи для жінок? Мені здається, для чоловіків, тому що ну, вони більше такі строгі, ну, а жінки не можуть так сильно замотивувати і дати пенделя. Тобто жінка вона більш буде усіх там жаліти і да. Не буде такого от, стимулу там щось робити, вона просто буде якось поблажливішою до акторів чи для, до кого-то там. Тобто чоловіча професія – це, ну, можливо, трошки чоловік має свого там характеру проявляти, щоб гурт якийсь там був зібраним, направляти всю цю творчість у потрібне русло тощо. Ну, власне, продюсер нині, як ти думаєш, це високооплачена професія сьогодні? Да, это высокооплаченная профессия, потому что продюсеры фильмов занимаются актером. Ну, они нанимают актеров, ну как бы это должна быть 100% высокооплачиваемая работа, потому что это очень сложно там всех замотивировать и сказати, щоб вони працювали, вони розслаблялися. Ну, так, і звісно, звісно, таким чином, чим більше відповідальність, чим більше в тебе там територія, об'єкт, людей, чим більше, тим більше мають отримувати взагалі продюсери. Ну, так це чи ні, давайте дізнаємося з нашої наступної рубрики і дізнаємося, хто ж такі продюсери. Слово «продюсер» у перекладі з англійської означає «виробник». Це фахівець, який бере безпосередню участь у виробництві проекту, регулює фінансові, адміністративні, технологічні, творчі або юридичні аспекти діяльності у створенні цього проекту. Продюсерство набуло поширення в кіновиробництві. Склалося на початку ХХ століття в Голлівуді, коли на кінокомпаніях необхідно було регулювати процес роботи головному лідерові. Так, продюсер здійснює загальне керівництво процесом випуску фільму на всіх його етапах. Він відповідає за технічні, фінансові та художні питання і несе відповідальність за успіх проекту. За сферою діяльності цих професіоналів розрізняють на такі. Театральний продюсер, який здійснює організацію та фінансування театральної постанови. Музичного продюсера, що керує процесом створення музичної продукції, окремого альбому або всієї продукції певного виконавця або групи. Ігровий продюсер – регулює в індустрії комп'ютерних ігор. Кінопродюсер або телепродюсер – в області створення кіно або телепроекту. У телеіндустрії продюсер встановлює умови для створення кінофільму і реалізує його від початку до кінця. От
власне, в Україні слово «продюсер» набуло ширшого значення. Ти знаєш, що іноді продюсерами називають людей директорів або ще таким словом «імпресаріо», котрі керують певною групою акторів чи колективом. От, власне, таким і займаються продюсери. Власне, щодо твоїх продюсерів, ти дивишся, напевно, фільми якісь. Які твої улюблені продюсери, якщо тобі вони відомі? У меня есть самый любимый продюсер, это Люк Бессон, это фильм «13-й район». Мне очень понравился фильм, узнал о продюсере сразу же после фильма. И как тебе сам фильм, сама съемка, подача, все зрозуміло стало с фильма? Да. И как ты думаешь, продюсер впорався із своими обов'язками стосовно фильма? Фильм вдався? Да, мне кажется, фильм получился даже больше. И вот, у меня есть еще несколько любимых продюсеров, но я не помню, как их зовут. Але головне так, що ти помічаєш їх роботу, оскільки не всі глядачі дивляться якийсь певний фільм, і вони, у них в об'єктиві це актори, так, напевно, кожен звертає увагу на актора. Але, попри все, поза кадром залишаються чимало десятків, навіть, можливо, там, тисяч працівників, котрі створюють певний фільм. Також дуже часто продюсери – це ті ж самі режисери і сценаристи, тобто вони такі унікальні люди, котрі можуть займатися і тим, і тим, і різними видами діяльності. Тож, такі от цікаві речі про продюсерів. А на сьогодні ми, на жаль, змушені з вами прощатися до наступної зустрічі. Пропонуємо вам мультфільм і говоримо на все добре. Всім пока!